зв'язку із вторгненням РФ до України нашим військовим прийшлось швидко пристосовуватися та відбивати атаки ворога. На захист країни стали навіть ті, в кого немає військового досвіду. Українські солдати мужньо боронять свою батьківщину, щодня навчаються військової справи та адаптуються до різних умов. Велика Британія та ряд інших дружніх країн не тільки допомагають нам технікою, але й організовують підвищення рівня знань наших військових. До прикладу, наразі навчаннями українців займається особовий склад полку Королівських повітряних сил Збройних сил Великої Британії. На британських полігонах військові з України отримують необхідні навички для того, щоб бути ефективними під час бойових дій. У Сполученому Королівстві наші захисники та захисниці пройдуть солдатську підготовку. Програма є частиною постійного зобов'язання Сполученого Королівства підтримки України і наразі становить понад 2 мільярда фунтів стерлінгів військової допомоги та включає понад 5 тисяч одиниць легкового протитанкового засобу нового покоління «НЛАВ» та реактивних систем залпового вогню «М-270». Під час програми планують задіяти близько 1050 британських військовослужбовців. Підготовка проходить на об'єктах Міністерства оборони Сполученого Королівства. Кожен курс триває кілька тижнів. Така підготовка дасть новобранцям-добровольцям з невеликим військовим досвідом або без нього навички для ефективного ведення бойових дій на передовій. Курс охоплює поводження зі зброєю, першу допомогу на полі бою, польову техніку, тактику патрулювання та право збройних конфліктів. Також уряд Сполученого Королівства оперативно закупив автомати АКАМ для програми навчання, тобто українські солдати зможуть тренуватися зі зброєю, яку вони використовуватимуть на передовій. Країна також надала одяг та спорядження для підтримки українських воїнів у їхньому навчанні та поверненні в Україну. Міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес наголосив, що досвід британської армії допоможе Збройним силам України у боротьбі з російським агресором. До проведення навчання Великої Британії долучилися й інші міжнародні партнери України – Канада, Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія та Нідерланди. Шведська армія відправить у Велику Британію для навчання українських військових до 120 своїх інструкторів, Фінляндія – близько 20. Данія підтримає навчальний проект під керівництвом Великої Британії, залучивши до 130 данських військових і одночасно пропонує навчати українських солдатів у Данії. Тому розпочали діалог з Україною щодо підтримки у навчанні командного складу та підтримки сил територіальної оборони України, заявили у Міністерстві оборони Данії. У Міноборони також додали, що у 2022 році Данія виділить на проект щодо підтримки підготовки українських військових 100 мільйонів данських крон, а це близько 137 тисяч доларів. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон раніше відвідав українських військових, які проходять навчання на базі британської армії в Північному Йоркширі, та сам потримав зброю, яку Збройні сили України отримують від британських друзів. У Північному Йоркширі наразі проходить навчання близько 400 українських військових. Щонайменше 200 українських військовослужбовців наразі вже пройшли навчання із бойового застосування та обслуговування ракетних систем залпового вогню «Хаймерс». І процес підготовки інших фахівців триває. Про це повідомив на брифінгу за результатами засідання «Рамштайн-4» голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Станом на сьогодні ми передали 12 систем «Хаймерс» в Україну. Це частина з понад 20 десятків, які Сполучені Штати і наші союзники пообіцяли надати. Крім того, тренування на «Хаймерс» пройшли 200 українців, і ці навчання тривають для багатьох інших. Він наголосив, що Збройні сили України ефективно використовують системи «Хаймерс», завдаючи ударів по російських командних вузлах, логістичній мережі, артилерійських системах та інших цілях. Ці удари істотно знизили можливості росіян, підкреслив Міллі. Він також запевнив, що США, союзники і партнери продовжать забезпечувати українців озброєнням, якого вони потребують для захисту своєї батьківщини та протистояння російській агресії. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки високо оцінили ефективність української армії. Про це йдеться на сайті відомства. За словами високопоставленого чиновника, на моральний дух солдатів армії Російської Федерації впливає прогрес і успіхи української армії на полі бою. За шкалою від 0 до 10 ефективність Збройних сил України дорівнюватиме 12. Просто виходячи з того, наскільки вражаючими вони були для нас у багатьох відношеннях, вони знайшли способи робити те, що нам здається.
здавалося неможливим. У повідомленні наголошується, що Росія продовжує вести безладний вогонь по території України, що призводить до масових жертв серед мирного населення. Це багато в чому пов'язано з невибірковими бомбардуваннями, які проводять російські сили, сказав чиновник. У Пентагоні заявили, що Сполучені Штати Америки не передавали збройним силам України зброю, якою вони могли б завдати удар по аеродрому Сакі у Новофедорівці. У Міноборони США вважають, що РФ втратила в результаті цих вибухів ряд винищувачів бомбардувальників, літаків-розвідників і складів боєприпасів.